Швачка Валентина своєю роботою задоволена. Дівчина каже, знайти роботу за спеціальністю їй пощастило одразу після закінчення технікуму. До того ж, зарплату тут виплачують вчасно, адже попит на продукцію підприємства «Морган Феніче» стабільний. Якщо йдуть замовлення і не встигаємо їх робити, то десь є на них покупець. Керівник підприємства розповів присутнім, що нині на меблевій фабриці працює переважно молодь. Це жителі Квасилова та навколишніх сіл. Коли ж виробничі потужності наростять, то й відповідно зросте кількість робочих місць. Будемо виходити на заплановані потужності до 2015 року. Тоді повинно працювати біля 1000 осіб. Очільник Василова теж передбачає майбутні вигоди для місцевих жителів після того, як меблеве виробництво запрацює наповну. Коли фабрика вийде на проєктну потужність, ми із дотаційної селищної ради, ми так надіємось, маємо бути самодостатніми. Тоді Квасилів зможе навіть відраховувати кошти в обласний та державний бюджети. Вже нині у дохідній частині Квасилівської казни частка доходів від меблевиків складає 10%. Голова облдержадміністрації позитив від роботи підприємства бачає ще й у тому, що завдяки роботі меблевиків запрацювали суміжні підприємства. Підприємство заключило договори із нашими підприємствами. І вся сировина, десь не вся, відсотків 85%, вже постачають наші підприємства. Це вже працює внутрішній ринок, це вже також робочі місця, це вже додаткові надходження до бюджету. Зокрема, до співпраці з меблевиками залучено чимало деревообробних підприємств області. Таким чином, Рівненщина демонструє, що здатна постачати не лише сировину, а й вже готову високої якості продукцію. Алла Сищук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».